Попередні результати голосування. Миколаївці живуть у будинку, що рушиться. Доброго дня, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Балеєва. Станом на 12:30 Центральною виборчою комісією опрацьовано 57% бюлетенів. На всіх округах Миколаївщини лідирують представники партії «Слуга народу». Зокрема, на 127-му Олександр Пасічний, на 128-му Олександр Гайду, 129-й Ігор Копитін, на 130-му Ігор Негулевський, на 131-му Артем Чорноморов та на 132-му Максим Дирдін. У п'ятірку лідерів на цей час Миколаївській області у війшли партії «Слуга народу», «Опозиційна платформа за життя», «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», «Європейська солідарність» та «Радикальна партія» Олега Ляшка. Загалом на Миколаївщині проголосувало 411198 українців, що склало 47,9% активності виборців. В день голосування у Миколаєві на виборчій дільниці номер 480-730 спостерігачі Комітету виборців України зафіксували вкидання бюлетеня у скриньку, яка стояла окремо від інших і не була задіяна у виборчому процесі. За словами спостерігача КВУ Дмитра Давиденка, порушення сталося близько 16 години. Утром, коли ми готували урни для... Вранці, коли ми готували скриньки для голосування, ми помітили, що дві скриньки великі були не комплект з матеріалами кріплення. Ми їх зібрали, обмотали скотчем і кинули попередні листи контрольні. Але потім подивилися, що перевернути ми їх не зможемо, тому що вони не скріплені, і ми їх вирішили відставити вбік. І все, в голосуванні вони вже не брали участі. Помітили представники преси «Дніпровечірній», ну і наші фактично представники паралельно, про те, що ну якимось чином було вброшено в бюлетень у скриньку, яка не приймала участі у голосуванні. При цьому скринька не була належним чином опломбована і до неї був доступ у виборців. В нас на усіх містах знаходилися спостерігачі, які були у нас зареєстровані, які з нами знаходилися на даній дільниці з приблизно 7 години ранку. Вони також нікого не бачили, щоб якась особа туди підходила і щось там робилось, якісь маніпуляції. Це, ну, я вже не пам'ятаю взагалі, час пробіжав, у який саме час цей документ там з'явився. Проте я можу сказати, що у відповідності до діючого виборчого законодавства при час буде згорнута робота з приводу цього, коли будуть відкриватися усі виборчі скринки, ці виборчі, усі матеріали, які знаходяться в даній виборчій скринці, якщо це буде виборчий бюлетень, цей виборчий бюлетень не буде, ну, відноситись до тих, які підлягають врахуванню. Інформацію, надану Комітетом виборців України, поліція не підтвердила. Про це повідомила речниця поліції Миколаївської області Інна Парфенова. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини UA Миколаїв. У Миколаєві за адресою Космонавтів 98 третій рік поспіль мешканці багатоквартирного будинку вимагають від влади надати їхньому помешканню статус аварійного та виділити гроші на ремонт. Чому люди бояться жити у власних квартирах – далі сюжету. Космонавтів 98, третій під'їзд. Від 3 до 5 поверху тріщина через весь будинок, частково зруйнований дах. Тетяна Кусова проживає тут 74-го року. Каже, працівники комунального підприємства «Гуртожиток» час від часу навідуються в будинок, підмащують мікротріщини та ставлять відмітки. От такий невеличкий кусочок цієї криші, нам 2,5 тисячі треба, а у сусіда там взагалі до 5 тисяч, і ще там дві квартири, ну, в общем, повністю п'ятий етаж весь протікає. І ми не знаємо, що з цим робити. Все це за наші, звісно, гроші, але воно все розлазиться. Світлана Серафім каже, живе в одній з найнебезпечніших квартир на 5-му поверсі. Тріщини маскує під шпалерами. Одна з них на стелі. Говорить, вони збільшуються у розмірах. Ночью, днем буває навіть дверця тарабанить в стінки. Движение, наверное, идет, вот плиты или я не знаю чего там, прямо тарабанит, слышишь дверца, как вот при землетрясении. Небезпечними мешканці будинку вважають також сходи, які зараз на підпорах.
Ми хотіли розшукати ці сліди аварійності цього дому, щоб доказати, що він ще тоді, це ще при Радянському Союзі, що він тоді вже був признаний аварійним, але ми цю документацію, нам не дали доступу до цієї документації. Ми робили запрос, ми її так і не знайшли. Галина Портянко говорить, з 2016 року з колективними зверненнями щодо ремонту звертались до міського голови Олександра Сінкевича, його заступників, в департаменти та до народних депутатів. Це був винос мозку. Винос мозку. Але ми це зробили. Департамент ЖКХ заставили. Вони заказали цю проєктну документацію, кошторисну документацію, зробили експертизу. Ми добились, вона у нас є. Від 27-го проєктна експертиза є від 27 березня цього року. Кошторис зробили, однак гроші з міського бюджету не виділили. Йдеться про 3 мільйони 16 тисяч гривень. Департаменту було повторно написано, направлено листа до департаменту фінансів щодо внесення змін до рішення виконавчого комітету, яке було прийнято в січні 2019 року. На виконавчому комітету дана адреса знову не прийшла. Мешканці будинку кажуть, будуть гуртом іти на засідання виконкому та на сесії міськради. В під'їзді, де руйнуються стіни, 80 квартир. Основна мета, щоб вони включили це питання на ісполком городського совєта, щоб утвердили проведення капітального ремонту, включили в кошторис міста нашого Миколаєва, проведення капітального ремонту по адресу космонавтів 98 в 19-му році, а не в 25-му, коли нас тут завали. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. І це всі новини на цей час. Я з вами прощаюсь. Більше новин у вечірньому випуску о 17:00.